Вітаю, друзі! Ну що, здається, Володимир Олександрович Зеленський вирішив переплюнути відомого реформатора і диктатора Сингапура Лі Куан Ю. Той колись радив, для того, щоб подолати корупцію, треба, правильно, посадити 3 своїх найближчих друзів. І посадив, правда, зробив трохи інакше, корупцію здолав, але став диктатором, родина якого і далі керує Сингапуром. Хоча це трохи інша історія. Повертаємось до Володимира Олександровича. Той вирішив, що посадити 3 друзів буде важко. Ну, Шафір і Міндіч вже за кордоном, і, дивлячись на Єрмака, повертатися не планують. Тож, садити їх не вийде. Хоча, якби тоді не переплюнеш Лі Куан Ю, тоді, здається, залишається тільки одне – сісти самому. І тут Володимир Олександрович робить все для того, щоб реалізувати це. Хоче переплюнути? Може, дай йому, Боже, здоров'я, натхнення і наснаги, щоб в нього вдалося. Але давайте все по черзі. Зараз він знаходиться в турне, зверніть увагу, він знаходиться тільки в тих поїздках, де йому не ставлять публічне запитання, де нема публічно можливості поспілкуватися з вільною пресою, де нема прес-конференцій і де нема, як він любить, інтерв'ю, коли йому можуть поставити запитання: пане Володимир Олександрович, хто той Вова, для якого будують будиночок у династії, або хто така Вероніка Феншуй Офіс? І він розуміє, що відповіді немає. Більше того, він біситься через все це, хоча відповіді дуже добре знає. Так от, зараз він вирішив, повернувшись, почати закривати рота всім, хто підіймає це питання. Це не перебільшення. Злізики в офісі кажуть, як називають злізики з Банкової, кажуть, що це вже прийняте рішення, бо вони планують найближчі 2 тижні погасити цей скандал саме через тиск. Але це дикість. Ну, відверто, хто закриє рота? Ті, хто не писали, ну таке нехай вони і не пишуть. А всі інші подивимося. Але я знаю, що вже поставлене завдання одній службі і декільком ще силовим структурам, які повинні переконати тих, хто висвітлює цей факт, забути про Єрмака, не писати негатива про Зеленського, а весь, скажімо так, фокус уваги буде сфокусований на мирному треку. Будуть розповідати: от буде вторгнення, Київщина під ударом, Чернігівщина під ударом, Банкова під ударом, всі під ударом, і тільки Володимир Олександрович Зеленський, ну, якби на білому коні, наш просто Наполеон. Наполеон і щось ще. Але ні, не торт, він зовсім не торт, і не імператор. Ну, ви все розумієте самі. Так от, більше того, що будуть робити? Тим блогерам, які якби не підтримали Єрмака і не підтримали того, що його треба захищати, нагадають, що або вони лояльні Банкові, або з них знімають бронювання. Вони, до речі, перелякані аж до усрачки. Це не жарт. Більше того, ми все ще не чуємо Лібігу, ми все ще не чуємо Яновича, ми все ще не чуємо Махнатіка, а він же Монатік, ми все ще не чуємо багатьох інших, які непогано собі відчувають, поки Офіс президента, ну, не проти, щоб вони працювали в інформаційному полі, поки мовчать про Єрмака і все інше. Але далі будуть працювати зі ЗМІ, регіональними ЗМІ. Майже у всіх регіонах вже взяти на контролі, будуть намагатися дотиснути тих, хто пише про це. І не дивно це. Більше того, один з перших прикладів – це Володимир Омелян. На ньому хочуть показати: якщо ти критикуєш владу, ми будемо тебе наздоганяти так, як ти не очікуєш. І дійсно, Володимира Омеляна сьогодні звинувачують у чому? Вірно. В тому, що він ухилявся від служби, коли служив. Це неймовірно. Мабуть, і поранення від Каба він отримав під час ухиляння. Хоча дивно, а як так відбувається? Він на нулі, прильот Кабів, він отримує поранення, і це ухиляння? Ну так. А от 4-разовий ухилянт, який це зараз все контролює, він 100% герой. Він не обіцяв, що якщо він був би президентом, то Крим би не здали. Що там з Маріуполем? Нагадайте, будь ласка. А з усім іншим, втрати територій, ну, це ж маячня. Головне, що Омеляна він хоче звинуватити. Так от, на Омеляні хочуть показати, що навіть абсурдніші звинувачення будуть по відношенню до всіх. До речі. А що я дивуюсь? Так же було колись і зі мною. Коли я вийшов з Ірпеня і отримав дозвіл, поїхав до своєї родини на Львівщину, то мені що зробили? За мною надіслали ДВК РСБУ, зробили провокацію, хотіли, щоб я сів в ротоохорону під підписку про мовчання, здавши телефон, зникнувши з усіх телефонних, всіх інформаційних мереж, вибачте, і був в роті охороні. Та, десь в кусті, але мовчав.
І владу б це влаштовувало, мене не влаштовувало. Потім колись мені казала одна людина з офісу, наша головна помилка – це те, що ти зміг мобілізуватися, а потім живий повернувся з фронту. І він спокійно мені це казав. І я розумію, пам'ятаючи Дмитра Штанька, якого відправили на ту позицію, звідки не повертаються після контузії, після всього, той, який записав плівки по Єрмаку, що так, їх задовільнило би те, що я б там залишився назавжди. Більше того, я впевнений, потім би навіть Єрмак сказав, так, у нас були з ним різні погляди на багато речей, але ми хотіли рухатися в одному напрямку. Єдине, що я не впевнений, бо він з СІЗО, а я туди не хочу, тим більше, що нема за що. А в нього якраз питань більше, ніж треба. Так от, далі, Зеленський впевнений, що він зможе закрити рота. Я, наприклад, маю величезний сумнів. Окрім того, вони почали величезну інформаційну кампанію серед лідерів суспільної думки з питанням, а не хочете ви нас підтримати і що ви хочете за це? Дивно буде, якщо їх дійсно підтримують, і дивно буде, якщо хтось захоче. Ну, дійсно, мене це відверто здивує. А вас здивує чи ні? Ви, до речі, готові те, що ті люди, яких ви сприймаєте як лідерів суспільної думки, що вони вас будуть, ну, вам локшину вішати через те, що їх або злякали, або змотивували. Напишіть в коментарях. І, до речі, напишіть, будь ласка, а хто з лідерів суспільної думки? Давайте так, відомі військові, ну, гаразд, військових не треба, бо вони всі розуміємо. Да. Давайте волонтери, а їх теж не треба, теж це розуміємо. Давайте, нікого не треба. Будь-кого ця влада може спробувати нахилити. Спробувати може, нахилити може не всі. Та хто мовчить, хто нічого не говорить, хто каже, не все так однозначно, або просто пише інформаційну викладку і ніяк не висловлює свою думку. Повертаючись далі. Зеленський впевнений, що це закриється. Не закриється. Більше того, найближчим часом про це почнуть запитувати в Європі публічно. Писати про це ЗМІ вже почали, а далі буде тільки гірше. Зеленський все ще плекає ідею переобрання. Це його ідея фікс. І він вважає, що єдине, що йому заважає, це те, що говорять про династію і про цю Вероніку феншуй офіс. Він не розуміє, не про те, що говорить, а про те, що він зробив, про те, що в нього є ця династія. Якщо б не було династії, йому б нічого не загрожувало. Якщо б не було того ж самого Єрмака, було б все супер. Якщо б не було всього іншого, так само. Але ж ми все бачимо. Тому Володимиру Олександровичу варто все ж таки подумати і пригадати, що як тільки закінчиться його строк, почнеться відповідальність за все, за що передбачає закони України. Від порушення Конституції до порушення Кримінального кодексу України. Від порушення антикорупційного законодавства до, там величезна кількість його. Тому йому краще подумати про майбутнє. А ще в Офісі Президента дуже хвилюються за те, що за всім цим може стояти Ігор Коломойський. А я не жартую. Вони вважають, що Коломойський стоїть за всім. Дивно, до речі, Коломойський стоїть, а санкції на Богдана. Ви хоч якось розберіться там, а то у вас якось все плавиться в цій історії і все більше і більше запитань. До речі, а як ви думаєте, вони дійсно зможуть закрити рота всім чи ні? Уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і головне, давайте відверто, не треба мовчати. Бо мовчання перетворюється на трагедію, доведено тими країнами, де замовчали. Наприклад, Росія, Білорусь, Північна Корея, Іран. Коли мовчиш, тоді приходить диктатура. А Україна 100% не Росія, не Іран, не Білорусь. У нас диктатура не сприймається. І шоумен це забув. Тому, Вова, виходь і кажи, чий будинок в династії, хто той Вова? А далі починай садити друзів, бо вони в тебе лайно. Дякую, що дивилися, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що не забуваєте підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємось навколо ЗСУ, щоб все було Україна. Дякую вам. Тримаємося і все буде Україна. Па-па.